Трошка розсади вкинемо і готова вам тепличка. З цією сім'єю ми оце відійдемо. Головне, щоб не було вітру. Це дешевий варіант. Чесно, 5600 обійшлась плівка. Нехай на цвяхи і на... Слава Ісусу Христу, слава Україні, з вами канал Мазур Ярик. Все готове вже у нас до накриття. Ось така траншея, я вам поясню. Це спеціально, щоб плівка лягала і нею землею натягувалася. Зверху дали плівок такий. Доски не кидали посередині. І слухай, якщо сніг може впасти. Просто буде так спускатися, а так буде та сторона до середини набиратися снігом. Сніг буде так як мокрий падати, то буде провисати. Рішили без цієї доски, так воно і впало, як в нас все укріплено. Бачите, тримає нормально, навіть не рухається. Коли треба, дещо ще розпорки тут, то вже всередині можна дати, верхом дали. А зараз буду показувати просто-напросто. Ми будемо давати робити замки. Тут колостопчика, тут колостопчика, у кожного стопчика. Натягнемо добре, а потім будемо загортати і підтягувати. Це вже я вам все розкажу. Ось така плівка. Планета пластик. Девік пише. Це не реклама, просто говорю, бо я нею всі теплички крив. Непогана була. А це будемо дивитися. Коротше, один і два в мене було. Стояла 5-6 років. Ще одна тепличка є, ще стоїть, звичайно, тримає. О, а так 6 років вона тримала. Це 1-2. Це 4 роки гарантії, але вона простояла трохи більше. 1-5 берете, 150 мікроліметрів. То це як називається? То вона трохи довше буде. Вона буде 6 тільки гарантії, може чуть-чуть там. Зараз ми її розкинемо. Ось така тепличка. Ой, плівка, бачите, 25 метрів. Зараз будемо натягувати. Просто одну сторону натягнеться наверх. Якраз вона нормально дійшла. І перетягнемо сюди. А далі подивимося. Ось так плівка помаленьку. З цією сім'єю. Ми... Зараз помаленьку вона натягнеться. Бачите? Ось так відійде. Зараз ще всередині стануть. Нам головне перекинути ту сторону. Ось так. Головне, щоб не було вітру. Помаленьку плівка. Вона є більша. На 10 не було. Зробили більше, але кусок лишиться, боки приб'ються, ну і плівка, звичайно, треба буде. Бачите, отак, вона ще не натягнена, все воно натягнеться, зараз я покажу. Оце велика така, якраз хватило, ми її не міряли, але зміряли, що 25 метрів, і вона, що бачите, має такі зізади. По боках ми натягнемо. Ну, зараз сонечко буде, ми трошки помаленьку будемо її натягувати за день. А хто, може, не має часу встановлювати сам теплицю і думав собі встановити, наняти професіоналів, то рекомендую. Леонід Маркович своєю бригадою встановлюють професійно теплички. То звертайтесь за номером телефону, вказаним на відео, і також ссылка на їхній сайт буде в описі під відео. Встановлення як маленьких дачних, так і великих фермерських теплиць. Це ще добре, що взяли 12 на 12 метрів, якраз метр десь 20 лишається. Ми вищу середину зробили. Зараз це ще піде вниз. Я бачу сьогодні сонечко, вчора було сонечко. Сьогодні це воно буде все натягуватися. І по боках, ще бачите, теж нормально стягується. І це робимо такі замки на кожній тім. І помаленьку, щоб тримало. А ми будемо підтягувати. Тягнеться до гори, натягнеться по боках і буде нормально. А зараз цей кусок обрізом, якраз піде на по боках, заб'ється, якраз воно нам хватить. Нормально, приб'ється тут. Тут можна прибивати, так як я говорив, можна взяти каплю і степлером, а можна
просто рейку набити, і рейкою. Тримає теж. От так у нас вийшла тепличка, бачите. Зараз вона нагріється, сонечко добре. Сьогодні вона нагріється, тому що вона ще не сильно еластична. І ми її підтягнемо. Натягували 50 метрів, тут тільки 25. Земля натягується так. Зараз покажу вам. Бачите, зараз вона нагріється. І беремо, отут багато чоловік бере тут лова до гори. Просто за плівку. Піднімаємо до гори оце. Це все піднімається. І кидається земля. І помаленьку трусимо. І вона потроха, по кругу йдеться. Не зразу, що одну сторону закидали. Ні, тому що вона, що ми спішили, бачите, вже грязь, І ми з самого рання все приготовили. А так само і тут нормально, гляньте. Бачите, непогано. Якраз буде добре, ще трохи натягнеться і буде добре. І з тої сторони, бачите, цей кусочок ми одрізали, якраз в нас і є. І зараз покажу ще вам середини. Середини в нас, якщо будемо закидувати, коли буде закидатися, оце не треба, тут доски знизу, вона впирати буде в буртик цей, земля буде тримати, і буде нормально. І як буде водичка йти, припустимо, водичка зараз покажу, водичка буде йти, переважно вона буде йти в той каналчик, але плівка, бачите, плівка до гори, і вона не буде так пускати, хай вона розкисне, але вона не буде пускати ні під плівку, ні, нічого. І взяти, зробити поверху, водичка просто змиється і з толку немає. Це чесно. Якщо хто буде строїти, то купайте тільки так на штик, таку канаву, як ми прокопували. І бачите, ще є прогибне, а якщо сильно натягнути, як вона нагріється, натягується, і вона робиться як струна. Сама плівка робиться як струна така натягнена. На сонці у нас, звичайно, трошки попуститься на сонці, але можна кожен раз, як то говориться, підтягувати. Але раз добре натягнути, ось сьогодні сонечко, бачите. Покажу просто, сонечко світить. Аж прямо гріє. Другий день весни. Отак вона натягнулася. Бачите, вже яка натягнула. Ще ми не закидали. Дозакидаємо, як то кажеться, ще чуть підтягнемо. Закинемо завтра повністю. Ми зробили чимало там, ще докинеться вечором трошки. І ще хай натягне, бачите, і вже є. І по боках, щоб ми не цей, ми взяли стару каплю, бачите, і просто степлером збили. І все. Тут зробимо ворот, як то кажеться, відкривати одну сторону, а тут заглуху зараз заб'ємо плівку. І буде з одної сторони, з другої, звичайно, двері зробляться. І готова вам тепличка. Це дешевий варіант. Чесно, 5-600 обійшлась плівка. Нехай на цвяхи і на саморези, як ми кажемо. Пішло ще хай 6 тисяч, хай буде все разом. Хай 400, воно 400 не пішло, але все рівно. Доски, це все своє. Це дешевий такий варіант. Небагато. 25 метрів і можна, як то кажеться, щось-небудь виростити. Спокійно можна виростити. Вже заходив я всередину. Натягнулося воно і видно, що натягнулося, бачите, аж відстає. Вже не лежить на доски, ще грає трошки. Ну, ось. Ну, ще кажу, що ми трошки посередині натягнеться. І вже тепленько. А потім вже зробиться це все повністю. Занесуться сюди підони, на них будуть касети ложитися, трошки розсади вкинемо. Хочу собі кинути капусти якоїсь, огірка. То, що можна, що тут можна розсадою садити. Так, як взяти кабачок, там, чи як ми садили, це все підкапельне, звичайно. Але тут можна трошки полити, я маю в виду ту саму капусту, чи що. Насінням не посадиш, розсадою садиться капуста. О. А так як ми і кукурузу і садимо, теж підкапельне ми не в землю, а так в касети, то у нас, я так думаю, що
тут так не піде. Навіть кавун той самий не піде. Тільки треба поливне. Як полив піде, не поливо, звичайно, не піде. Тому що закопується насіння поглибше, воно сходить, є дощик, і так воно буде рости. Або треба, кажу, вручну, якщо зійде, якщо нема, поливати, тому що без капельного. А тут буде всередині у нас капельне. Думаю, ігорка, може якого помідора, так, щоб для себе було, ну, деякі лишні трошки продати. Всім здоров'я, де щоб питайте, я в коментарях постійно відповідаю, я ще одній людині, який не відповів, такого почти що немає. Хіба, може, де пишуть там під старими тими, я маю в виду давні відео, то може буває, що і промелькне, що я не замітю. А так, то я постійно відповідаю. Всім здоров'я, Україні перемоги, ну, але ростити треба, я маю в виду городину і все остальне. Тому що це, як то кажеться, другий фронт. То буде якась копійка, кажу, і собі буде якась копійку можна заробити. Ну і по нормальній ціні можна буде продати. І навіть, якщо огірочок який чи ще що, навіть хлопцям передати безплатно. До побачення. Щасливо. Що рішили тепличку, я вже говорив, хочу трохи попробувати тут, хай цей рік, я хочу попробувати, що вийде, що в нас вийде, я думаю, все вийде, тут можна поставити і собі візьміть, як то говориться, зробіть буржуйку якусь, не буржуйку, а якусь, як то кажеться, щоб палити потиками, кухоньку навіть таку якусь поставили собі, плиту. І тепленько буде. Це на розсаду, хто займається професіальною розсадою, може так бути. Так само її можна огірок пізніше вкинути, але не зараз. Десь треба в середині квітня, певно, огірок кидати, це точно. Тут ще фрезеровка буде, звичайно, фрезернеться, трошки одобриться, трошки привезеться торфу. Можна тут небагато взяти, розкинути. Хто вносить, можна трохи розкинути. Нітромофоски, небагато, коли перед фрезеровкою. І обов'язково був би рембекс, можна рембексом пройтися. Рембекс – це від медведки, від всяких. І оце ми якраз натягуємо. Бачите, натягується тепличка. Оце так натягується. Але зсередини в одну сторону, і зсередини потім в ту сторону. І вона натягується. Бачите, вже бачу, видно. Ми там беремося всі. Отак, Вова, землі вже кинули більше. О, оба, бачите, от таким макаром. Зараз, оба, оба. О, бачите, і вона, одна сторона, бачите, вже натягнена. Половину натягнеться, і в другу сторону зараз будемо тягнути. І в другу сторону, і вона натягується. Трохи нагрілося. Плівка. Раз трохи постояла. І зараз будемо так само. Як бачите, складки є. А ми до середини йдемо, ще кидаємо землі, і потім всі беремося. І підтягуємо сюди. Одну сторону, потім в другу. І вона нас буде натягнута добре.